Мої вітання усім, хто з нами. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень про події його першого дня понеділка вже за мить. Вінниччина має нового керманича. Ним став колишній голова Томашпільської районної ради Анатолій Олійник. Студенти заблокували Вінницький торговельно-економічний інститут. Вінничани проти російської агресії. Православних християн розпочався Великий піст. Почнемо із подій, до яких сьогодні прикута увага усього світу. Російські військовослужбовці захопили більшість стратегічних військових об'єктів Криму. Про це повідомляє кореспондент Радіо Свобода в автономії. Разом з тим, протягом дня на паромній переплаві Крим-Кавказ накопичується бронетехніка. Також з півострову повідомляють про активне пересування російських кораблів в акваторії Чорного моря на вхід і вихід з порту Севастополь. Причому курсують судна як Чорноморського, так і Балтійського і Північного флотів Федерації. Це порушує угоду про перебування російських військово-морських сил на території України, повідомляє Уніан. У Севастополі нині перебуває новопризначений ВО командувача ВМС України Сергій Гайдук для контролю за ситуацією. Не залишилися осторонь кримських подій і вінничани. До єдності Сходу і Заходу та за збереження територіальної цілісності країни вони закликали навіче, що відбулось вчора. Військову агресію братньої країни учасники кількатисячного зібрання засудили та висловили свою підтримку українській владі. Ми не хочемо війни, але будемо захищати країну, якщо доведеться. Ці слова звучали з вуст не лише чоловіків, а й жінок, які у прощену неділю зібрались на площі Небесної Сотні. Люди одне одного закликали єднатися та висловлювали своє обурення щодо вторгнення російських військ на українську територію. Ми самі розберемося в своїй країні. Мене муж називає всіх москалька, а він у мене з Западенщини, з Яворівщини. Но это не значит, что нельзя решить какие-то отношения внутри нашей страны, как внутри семьи. Я хочу сгадать верши «Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины». А потомки этих людей, которые погибли за наше счастье, за нашу теперешнюю жизнь, подняли действительно свое оружие, это ни в какие рамки не входит. Ну, нам потрібно всім зібратися разом, бути разом. І слухати, що нам говорять. Не слухати пропагандисту інформацію, а слухати те, що говорить ще наше серце. Що ми всі знаємо, що ми Україна єдина. Пусть вони не думають, що ми дадимо їм топтати нашу землю і править тут, і встановлювати свої закони, і возвращати нам пугат нашого господина Януковича, якого ми вже давно признали государственним преступником. Слава Україні! З проханням зберігати спокій та дати відсіч будь-яким проявам нетерпимості та мародерству звернувся до мітингарів голова обласної ради Сергій Свитко. Про мобілізацію зусиль влади всіх рівнів сказав і ВО міського голови Сергій Моргунов. Ми однозначно повинні об'єднатися і по національним признакам, по конституційним признакам, заради того, щоб показати всьому світу, що ми єдина держава, ми унітарна держава, ми єдина нація, і ми за мирне врегулювання цієї ситуації і цієї проблеми. І ми хочемо мирним шляхом розвиватися в європейському напрямку. Сепаратистські настрої на сході України та в Криму – це наслідок інформаційної війни, яку розв'язали російські ЗМІ, вважають учасники Віче, та пропонують методи боротьби із цим. Треба негайно заборонити всі неправдиві канали Росії, які займаються інформаційним тероризмом по відношенню до Сходу та Криму України. І висвітлювати правдиву інформацію нашим каналам. Інформаційну провокацію можна подавати тільки спокійно. Прийняттям виважених рішень. І головне, щоб підтримка влади була усім народом. Аби протидіяти кремлівським ЗМІ, у Вінниці мають намір створити Український національний інформаційний центр. Реалізовуватиме цю ідею голова Нацради тюрків Карапапаків України Дашин Гульмамедов. Я вам відкрито скажу, конкретні дії – це буде протистояння російському інформаційному пространству, щоб вони не одурманили, не обманували українських граждан. Дашин Гульмамедов переконаний, центр стане інформаційною підтримкою населенню Криму. Співпрацювати вже зголосились ЗМІ Туреччини, Грузії, Угорщини. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Останні події у Криму обговорювали сьогодні і депутати Вінницької міської ради. Зранку вони скликали позачергову сесію, обранці ухвалили два звернення. Перше – до городян, українців, столичної влади та міжнародного співтовариства. Друге – до російських міст-побратимів – Ижевську, Пскову та Ліпецьку. Лейтмотив заяв – збереження миру будь-якою ціною. Речь пока идет только о возможности военного вмешательства с применением оружия. Пока не поздно, мы вместе с вами можем остановить войну, которая стучится к нам в двери. Мы призываем вас обратиться к руководству вашего государства с просьбой не втягиваться во внутриполитический конфликт в Украине. Сьогодні всіх нас має об'єднати єдина мета – захистити нашу країну. Переконані, що шляхом мирних переговорів, бажання і вміння почути один одного, ми можемо досягти того, до чого прагнули стільки років – жити в демократичній європейській державі, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від її політичних переконань, національності, мови та віроісповідання. Ми, громадяни України, маємо право на сильну, єдину, соборну і неподільну нову Україну. Обласний військкомат штурмують добровольці. Після оголошення від учора загальної мобілізації вінничани шикуються у черги, аби записатися до армії. Не чекаючи на повістку, йдуть як чоловіки, так і жінки. Хто наразі потрібен українській армії, дізнавалась Оксана Святенко. Ось таку повістку про термінову явку до військкомату отримали цими вихідними деякі військовозобов'язані. Окрім паспорта та військового квитка, з собою прихопити посвідчення водія, цитую, автомобіля, танка, трактора та іншого засобу, а також чашку, ложку та туалетне приладдя. За нехтування повісткою – відповідальність згідно з законом. Без чашки та ложки, але з відчуттям обов'язку, Роман Базалицький прийшов до військкомату ще у неділю. За цивільною професією він юрист, за військовою – зв'язківець. Нині має пройти 10-денне навчання у лавах Збройних сил. Вірогідність потрапити на фронт чоловіка не лякає. Обов'язок кожного чоловіка – захищати свою вітчизну. Більше, що йде не якісь протистояння політичні, а йде вже агресія іншої держави. Це розуміють не тільки військовозобов'язані. В неділю у комісаріаті був справжній ажіотаж. Приходили не лише з повісткою, а й за власним бажанням. Серед добровольців не тільки чоловіки. Напевно, що зброю мені не видадуть, стріляти не дадуть, але якщо що, будемо снаряди подавати. Оказувати медичну допомогу і якби все, що від мене залежатиме. Всі військові частини, військове формування приведені в вищий ступінь бойової готовності. А військові комісаріати розпочали проведення навчальних зборів з військовозобов'язаними. За два дні до військкоматів області звернулись сотні бажаючих. Поки що фіксують їхні дані та координати і відправляють додому. Адже про загальну мобілізацію наразі не йдеться, так само, як і про початок бойових дій. Нині лише офіцери запасу проходять навчання, аби згадати специфіку роботи. Їх готують, щоб могли поповнити штат військових комісаріатів. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Тарас Олійник, телеканал «Віта». Сухопутні війська Житомира у повній бойовій готовності. Солдати 95-ї аеромобільної бригади щодня тренуються і відточують свою майстерність, аби бути готовими стати на захист країни. Тут службу проходять виключно контрактники, майже всі мають бойовий досвід, більшість виконували миротворчі місії у гарячих точках світу. Про військові будні 95-ї аеромобільної бригади у матеріалі Ольга Сольвар. На контрольно-пропускному пункті блокпости із бронетранспортерами. Патрулі зі зброєю та у бронежилетах контролюють периметр військового містечка. Зі строковиками у 95-й аеромобільній бригаді попрощалися минулої осені. Тут служать виключно контрактники. Конкурс – 4 юнака на місце. Не потрібно вже нікого просити, нікого не потрібно заставляти. Ці люди прийшли сюди добровільно, ці люди знають, навіщо вони сюди прийшли, вони готові виконувати свій громадянський, військовий і конституційний обов'язок. 11 місяців на рік тут іде бойова підготовка. Що саме відпрацьовують, військові тримають у секреті. Втім, запевняють, в силі дати відсіч усім видам сучасних загроз. Кожен робочий день починається з часу фізичної підготовки, це 50 хвилин, згідно графіку. Підрозділи відпрацьовують питання прискореного пересування, це біг на різноманітній відстані, питання рукопашного бою, питання силової підготовки, згідно графіку. Крім того, раз на тиждень проводиться марш-кидок на відстань 5 кілометрів, крім того, всі переміщення на полігони для виконання навчально-бойових завдань.
це піший марш на відстань від 12 до 18 кілометрів. Специфіка бойового застосування десантних підрозділів полягає у виконанні завдання в тилу ворога. Мова йде про ведення десантно-штурмових і аеромобільних дій. Наші солдати беруть участь у навчаннях не лише на території України, а й за її межами. Я служу в 13-му батальйоні вже 14 рік. Виконуємо миротворчі місії Косово, Ірак. Майже всі військовослужбовці нашої бригади мають досвід спілкування з військовослужбовцями і спільного виконання завдань з військовослужбовцями Збройних сил інших країн світу. Ми маємо досвід міжнародних навчань. Штаб бригади повністю інтегрований і готовий працювати у складі штабів національних, в тому числі і армій провідних країн світу. Особовий склад 95-ки перебуває у повній бойовій готовності. Стосується це усіх десантних частин українського війська, кажуть командири. Звісно, рідні військовослужбовці хвилюються, але розуміють, що відповісти на ворожі зазіхання – обов'язок їхнього чоловіка, батька, сина. Мама, звичайно, новини дивиться, переживає, але у нас все добре, нічого такого не відбувається. Саме у цій частині служив Герой України молодший сержант Василь Мельник, який у листопаді 2002 року ціною свого життя врятував парашутиста під час десантування. Пам'ятаючи його подвиг, військовослужбовці 95-ї бригади за будь-яких умов готові відстоювати честь блакитного берета та України. Ольга Сольвар, телеканал «Віта». Вінниччина отримала нового керманича. Вчора губернатором призначили Анатолія Олійника, донедавна очільника Томашпільської районної ради. Його сьогоднішнє представлення та позачергова сесія Вінницького парламенту не обійшлися без суперечок. Їх ініціювали противники кандидатури Анатолія Олійника. Більше знає Лариса Бондар. Вінниччина має нового очільника. Указ про його призначення 2 березня підписав ВО президента Олександр Турчинов. Губернатором Вінницької області став Анатолій Олійник. Анатолій Олійник народився у селі Вила Томашпільського району. Освіта вища. До призначення головою облдержадміністрації очолював Томашпільську районну раду. 3 роки судився з представниками партії регіонів, які намагалися довести незаконність обрання його головою райради. 3 місяці тому отримав рішення апеляційного суду, що він легітимний голова. Представляти нового губернатора в понеділок до Вінниці приїхав її колишній мер, а нині віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Всі органи державної влади використовують всі наявні механізми для стабілізації ситуації, для пошуку політичними засобами виходу з цієї ситуації, яка склалась. І можу сказати, що ми надзвичайно оптимістично дивимося на завершення тієї проблеми, яка є в нашій країні. Втім, з призначенням Анатолія Олійника погодились не всі. Своє «ні» новому очільнику області висловили вінницькі однопартійці Турчинова. Я представляю партійну організацію «Батьківщина». З нами ця кандидатура не узгоджувалась так, як і ваша кандидатура не узгоджувалась. І тому ми проти. Вже за годину на позачерговій сесії облради проти Анатолія Олійника виступили і представники Вінницького Майдану. Ми вважаємо, що цим уряд і влада порушує домовленості. І таким чином ми будемо звертатися до Турчинова з проханням, щоб кандидатуру губернатора переглянули і узгодили з Майданом. На захист нового губернатора встали ті, хто мав нагоду з ним працювати. Я скажу сьогодні за Анатолія Дмитровича, який працював в адміністрації 5 років, де весь Томашпіль за нього, без виключення. І сьогодні при цій складній владі нашого узурпатора Януковича, де всі поскидали голови та посхиляли і працювали на нього, боялися, трусилися, він став опозиційним головою районної ради Томашпіля. Сам голова облдержадміністрації зазначив, що критика на його адресу лише стимулює до роботи. Переконує, він добре знається на проблемах і потребах районів і робитиме все, аби стабілізувати ситуацію у регіоні та Україні в цілому. Якщо я щось буду робити не так, підправляйте, в тому числі громадські організації,
в тому числі громадськість. Я відкритий, я компромісний. Я розумію те, що люди повинні навіть, не можуть, а повинні мати іншу точку зору. Серед першочергових завдань новий губернатор називає вирішення проблем із тепло- та газопостачанням районів. Не виключає кадрові зміни, але каже, що робитиме усе у рамках чинного законодавства, без порушення прав та гідності інших людей. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Звільнити керівництво торговельно-економічного інституту сьогодні вимагали студенти цього закладу. Зранку вони зірвали лекції в головному корпусі вишу, перекривши вхід до навчальних аудиторій. Очільник вузу нині на лікарняному, а от його заступниця під натиском активістів так і здалася. З подробицями Вадим Потатуєв. Ось так розпочався ранок понеділка у головному корпусі Вінницького торговельно-економічного інституту. Частина студентів вишикувалась на сходах і нікого не пропускала на другий поверх. У такий спосіб вони вимагали відставки директора інституту та двох його заступників. Пояснюють, за 6 років керівництво не змогло побороти корупцію у виші. Рівноправний діалог не склався, тому ми не бачимо підстав проводити круглого столу, тому що жодному слову нашого керівництва ми не довіряємо. Тому ми і пішли на більш радикальні заходи, щоб цим самим вимусити їх почути нас і піти все-таки на поступки. Студенти блокували лише головний корпус вузу. Акцію оголосили безстроковою, кажуть, будуть стояти цілодобово, поки не виконують їхні вимоги. Навчання в цей час проводитись не буде, принаймні в корпусі на Театральній. Я, звісно, за те, щоб навчання проходило в нормальному режимі, але це має місце в усій Україні, ці мітинги, і я це підтримую. Шкода, звісно, втраченої можливості щось дізнатися, але оскільки сьогодні наша освіта перетворилася дійсно на збирання грошей за ті самі оцінки, то мені здається, якщо ми за допомогою одного дня пропущених пар відстоїмо свою думку, то це того варте. Директор інституту Валентин Сусіденко зараз на лікарняному. Його обов'язки виконує заступниця Ганна Блакита. Через годину бойкоту вона вирішила виконати вимоги судради. Ми пропонували діалог, ми пропонували конструктивні пропозиції вислухати і надати для того, щоб вийти з цієї ситуації. На жаль, нас не чують. Моє рішення таке, що я напишу заяву на ім'я ректора про своє звільнення. Та мітингарі розходитись не збираються, допоки їм не представлять офіційне підтвердження про звільнення усіх 3 заявлених керівників закладу. Відповідне звернення до Міносвіти вони збираються подати 5 березня. До того збиратимуться підписи студентів. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». У православних християн розпочався Великий піст. Його називають найсуворішим і найдовшим у році. Від сьогодні і до Великодня віряни мають забути про м'ясо, рибу, яйця та молочні продукти. Разом з тим, святі отці вкотре наголошують, це період покаяння та молитви. Ірина Дідух продовжує. Сьогодні в їдальні міськвиконкому особливою популярністю користуються овочеві салати та гарніри. А от м'ясні страви здебільшого ні, дякую. Люди від них відмовляються. В православних християн почався Великий піст. Догодити клієнтам та підлаштуватись під кожного намагаються сьогодні кухарі. Звичайне меню у різноманітнили пісними стравами. Супи та борщі від сьогодні виключно на олії. Крок, зізнаються, виправданий, все розходиться на ура. Готуємо пісні салати, які заправляються олією. Також ми стараємося готувати гарніри, які також заправляються олією. Перші страви, тому що на даний час дуже багато людей постять. Ми стараємося підлаштуватися до їхнього меню. Постити потрібно вміти, говорять медики. Не рекомендують відмовлятись від м'яса та риби хворим, вагітним, жінкам, які годують немовлят, та дітям. Якщо ви все ж вирішили постити, слід урізноманітнити свій раціон. Замість тваринних білків вживати рослинні. В яких продуктах харчування саме більше є білків, це такі як боби будь-які, і фасоля, і нут, і горох. Це обов'язково до раціону повинні входити оріхи. Там теж багато є і білків, і ненасичених жирних кислот. Тобто їжа повинна бути різноманітна. Тобто вона не повинна бути, наприклад, ми сидимо на картоплі і на хлібові, і на все. Тобто повинні бути і фрукти, і овочі.
піст, в першу чергу, це духовне очищення, говорять священники. Ті, хто за станом здоров'я не може його дотримуватись в їжі, повинні провести ці 48 днів посту в молитві. Православні згадують земне життя Ісуса Христа, його страждання та смерть. Ми отримали благословення додати до своєму готовного правила кафізму або частинку уривок з псалтирі з спеціальної молитви про спокій, про мир в нашій країні з огляду на те, що продовжується нестабільність така. Так що цей піст у нас поєднаний на молитву за себе, з молитвою за державу, за церкву, за всіх наших громадян. Піст – це очищення для душі твоєї. Не сваритися зі всіма, ні з ким постаратися не сваритися. Простити, вчора була прощена неділя, треба було попросити прощення навіть в тих, хто нас обідив. Я стараюсь в это время спросить прощения грехов у Бога, у близких, сделать что-то доброе, помолиться, покаяться. Ну, конечно, очистить тело постом и с достоинством встретить Пасху Господню. Найсуворіший піст року накладає безальтернативне табу на алкоголь, плотські утіхи навіть у подружньому житті. Також слід утримуватись від розваг та веселощів. І головне – стримувати язик від злих слів, а думки – від брудних помислів. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». На цьому у мене все. Наші репортери вже у пошуках цікавих матеріалів. Я дякую, що залишаєтесь на нашому каналі. Завтра новий день, нові новини. Про них, як завжди, о 19:00. Та на сайті нашого каналу, адреса якого на екрані. Чого ж очікувати від погоди, дізнавайтеся прямо зараз. Бережіть себе та своїх рідних. 4 березня в Вінниці хмарно з проясненнями, вночі ймовірний мокрий сніг, вдень дощ, на дорогах уже ледиця. Температура вночі -1, +4, вдень +2, +7.